Іларіон Пилипець заходить на своє подвір'я. Тут, у селі Баворів Тернопільського району, у 1991 році він придбав хатину. Біля дому – капличка. Тут я молюся і сусіди, каже Іларіон. Поряд із нею – поруддя Тарасові Григоровичу Шевченку. Його встановив разом із сином Олегом. Ідея появилась до 150-річчя в мене. Така. І я надумав, така берила була в мене тут, я думав, я її використаю. Тут такий унікальний, такий, не так, як всюди. О. Ну і Олег міг поїхав на Черкащину, і я йому сказав, що він мені камінці поперевозив. Це з Кирилівки, це з Морінців. Бачите, воно ніби гранітні, але є різниця. Це ще наші гори. А це мені Удін, художник, заслужений художник, у Мангешлаку був форт Шевченка, і він мені віддав. То всі ті місця от є. І капсула там є землею з тих місць. Іларіон Пилипець разом з сином у своєму будинку облаштував музей-кімнату Шевченка. Тут колекція із 185 видань. 57 з них – це кобзарі. Почав збирати Шевченкіану у 1955 році, коли у бібліотеці поцупив свій перший у житті кобзар. Яке саме видання і є тим першим кобзарем, згадати зараз не може, каже Іларіон Пилипець. Чоловік тримає в руках найстаріший кобзар зі своєї колекції. Він датований 1912 роком. Придбав це видання 20 років тому. Це Ленінград, Санкт-Петербург видав колись. Я колись зайшов в букіністичну книгу в Ланівцях. Дивлюся, Боже мій, не може бути. Точно. Кажу, а можна його купити? Можна. Скільки? Та там, каже, на десь ззаді написано. Я взяв, дивлюся, 2,50. Боже мій, то я додому не їхав, а летів. 2,50, хтось понехтував, а я втішився. А на сторінках цієї книжки записи олівцем попередніх читачів. Такий посіпаний, це він взятий з Караївки, Бережанського району. О, бачите, який він нещасний, бо тут вологість і тому подібно знищений. Оцінку можна дати, як шаную Шевченка по цьому кобзару, який він зношений, значить, читаний, і то не один єдиний раз, а багато-багато. О, це Львів видавав на початку війни. Цю книгу Іларіону Пилипцю передав друг зі Сполучених Штатів Америки 5 років тому. Це заповіт, перекладений на 147 мов світу. Він виданий у 1989 році. Заповіт – це мета нашої нації. Вона живе тут чудово і яка зацікавлена в світі. Також у колекції захалявна книжечка – копія невеликого саморобного сшитку, куди Тарас Шевченко впродовж 1840-1850 років записував свої поезії. Це той малий захалявна. Ну, то вона у нас видана, це скопіювали. Ось. Але копія така, як вона в дійсності була. Цю експозицію в кімнаті музеї Іларіон Пилипець називає «Українська хата». У мене Шевченко всюди. І вдома Шевченко є, і тут, і ось. Це феномен. Поезія його по сьогоднішній день живе, і вона весь час кликала з-під того підневолення, щоб ми вийшли гніту того. І досі ще, досі. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.